У Вашингтоні запалили свічки, вшановуючи роковини Голодомору в Україні. Ця акція почалася ще 1 вересня і має відбутися в найбільших містах світу. Подія в американській столиці збіглася з рішенням Сенату США, який визнав Голодомор геноцидом проти українського народу. У такий спосіб було поставлено крапку в історичних суперечках, які тривали не один десяток років. Сенатори у своїй резолюції засудили радянський режим та висловили співчуття всім, хто пережив цю трагедію, а також родичам загиблих. Ці люди живуть і у Сполучених Штатах. Американські українці весь цей час тисли на своїх конгресменів, вимагаючи офіційного визнання геноциду.